Ну що, друзі, привіт! Я біля Барбарису знімаю вам чудове відео. Так, як так стати, щоб ви мене бачили. Отже, сьогодні в Києві плюс 4 і дуже сонячна погода. Дуже класнюча погода сонячна. Друзі, справа в тому, що в мене є цікава тема з вами поговорити. До речі, бачу більш освітлену галявинку, зараз перейду туди, переустановочку зроблю телефона і будемо з вами розмовляти. Ну що, друзі, почнемо з вами спілкування. Я трішечки притримую свій телефон, тому що він в мене тільки що впав. Коротше, я його закріпила на Барбарисі і з вами розмовляю. Цікаво, там щось видно мене чи не видно? Ну, от, слухаймо, друзі. Подивились ми з Миколою фільм Булгакова по повісті Булгакова «Собаче серце». Подивилися ми і прийшли такого висновку. Ото, пам'ятаєте, я розбирала хейт на каналі однієї блогерині? Друзі, виявляється, часи не змінюються. От зараз ви послухаєте, що я говорю, і потім можна зробити висновок, що робиться навколо. І в блогінг-сфері теж. От дивіться, був такий Шаріков. І цей Шаріков, це ж був він більшовик. З нього захотіли зробити людину. Йому було зроблено операцію професором Преображенським. Він преобразив Шарікова до людської подоби. І що ви думаєте, шановні? Так, хитається трішки гілочка. Цей Шаріков виявився невдячною істотою, абсолютно не схожою на Homo sapiens і абсолютно нездатним до аналітики, до життя, до людських відносин. Йому в голову втемяшили, що він ідеологічна особа. І він так себе і поводив, той Шаріков. І ви знаєте, що це прообраз, до речі, це прообраз більшовиків. Ви пам'ятаєте, що у 1917 році був же ж жовтневий переворот. Більшовики зайняли Зимовий палац, захопили владу в країні. І от такі більшовики керували нами з вами дуже багато років. А феномен професора Преображенського в тому і є, що він, коли читав газети, ви пам'ятаєте, він говорив: я не читаю радянських газет перед обідом. І вам теж раджу не читати радянських газет перед обідом і не говорити про медицину перед обідом, тому що це шкодить шлунку. Так от, друзі, на сей день, по сей день, так і маємо в суспільстві відголоски професорів Преображенських і отих Шарікових. В народі таких Шарікових називали бидло. От є такі люди, які інших нормальних, начитаних, освічених називають зарозумілими. Зарозумілими. І пише: люблю спілкуватись з простими людьми. Ну, тобто, зрозуміли, да? Що значить з простими людьми? Друзі, а я люблю людей всіх. І зарозумілих, і простих. І нікому, і ніколи не ставлю клеймо, що ця людина зарозуміла, можливо, розумніша за мене і освіченіша. От, тому, знаєте, висновки напрошуються самі. І це дуже цікаво спостерігати за такими людьми. Так от, друзі, продовжимо ж нашу розмову. Так знаєте, що робили більшовики, коли вони захопили Зимовий палац у Санкт-Петербурзі? Вони ж думали, що візьмуть Миколу II, царя-імперця, і все. І життя вдалась, і буде влада. І от зайшли вони
у Зимовий палац, у ці розкішні зали. І перше, що вони побачили, це величезні китайські вази. Це були вази антикварні, на той час вже вони були антикварні. Старовинні, красиві, живописні. І вони почали пісяти у ці вази, тому що вони не знали, де знаходяться туалети, і почали справляти нужду прямо у вази китайського розпису. А коли їм було холодно, то вони у залах, на підлозі паркет, дорогий, з інкрустацією. Це ж імператорський палац. Так от, прямо на підлозі, на цьому паркеті, більшовики розпалювали багаття, вогнище, прямо в палаці, прямо на паркеті, для того, щоб їм було тепло. Ось тоді народ не усвідомлював, що до влади прийшло фактичне бидло, яке керувало совдепом скільки років? Напишіть в коментарях, а то я вже забула. Сонце сліпить, і виявляється, оці кущики барбарису, вони такі тендітні, і на них дуже такі довгенькі колючечки. І дуже важко закріпити там у ланзі мій, щоб познімати вам. То вже взяла в руки і знімаю отак з руки, друзі. Давайте покрутимося отак. У цьому ресторанчику ми були, це ресторан «Старе місто». Тут, коли ми приїхали з Польщі колись на початку війни, ми святкували день народження Мар'яночки нашої в цьому ресторанчику. Дуже затишний, гарний ресторанчик. Давайте зараз зійдемо, я сходжу з горки. З гірки! Гора, гірка! Так, друзі, що хочу вам сказати. Зараз на каналі декілька коментарів моїх підписників з інших країн. Що люди пишуть? Люди пишуть, що і запитують у мене, чому я перейшла на українську мову і веду блог українською. Я написала відповідь коментатору, по-моєму, він із Азербайджану. Я написала: не поспішайте покидати мій канал. Усвідомлюючи, що це шлях в нікуди, друзі. Я розумію, що я рухаюсь в нікуди. Так, я вибрала вести блог українською мовою. І не знаю, яка буде реакція моїх підписників з інших країн.
Тому що в мене є представники. Так, є діаспора в інших країнах, яка розуміє українську мову, а є люди, які не розуміють українську мову і підписалися на мій канал. Друзі, для блогера це катастрофа. Якщо інші канали здобули собі підписників, будучи україномовними каналами, то мій канал починав свій шлях як російськомовний канал. І тепер переді мною стає вибір. І я прийняла рішення зупинитися на українській мові. Ви знаєте, з одного боку, це дуже добре, так? Державна мова і все, і я прийняла це рішення. З другого боку, канал заточений на тревел. Тобто в мене тревел-подорожі. Причому закордонні. Туди, куди не виїздять дуже багато українців. Тобто закордонні подорожі – це завжди орієнтація на міжнародний ринок. Оскільки російська мова була мовою спілкування міжнаціонального на моєму каналі, то я вела російською мовою тревел-блог. Що тепер буде, я не знаю. Наприклад, я збираюся в Єгипет і від'їжджаю в Єгипет. Скажіть, будь ласка, яка кількість українців буде дивитися мій тревел-блог з Єгипту українською мовою? Тільки так, чесно напишіть. Чесно напишіть, яка кількість українців буде мене дивитися українською мовою. В Єгипті або в іншу країну я поїду. Я б хотіла знати все це, тому що переді мною дилема. Це, знаєте, мої такі розсуждалки, як то кажуть, звичайної жінки. Не домогосподарки, але звичайної жінки. Ви знаєте, що у себе на каналі я не смажу яєшні, не варю борщі, хоча я дуже хороша, вправна господиня в своєму домі. Я не вважаю, що це ахті-контент на YouTube-каналі. Так роблять дівчатка, мої колеги-блогери, яким нічого показувати. Знаєте, від слова «збіднена душа» до реалій їхньої битовухи, до реалій їхнього життя. Збіднене життя, збіднений духовний світ. І вони таких, як я, називають зарозумілими. Друзі, а я таких, як вони, називаю хазяйка всія Ютуба. Тобто вона пече криві паски, да? І це добре для її аудиторії. Вона смажить рибу заморожену, вона так у льоді її кладе на пательню. Можете собі уявити? І це її аудиторію сприймається як нормальний, крутий кулінарний рецепт. Тобто людина не розморожує рибу, у свої 70 років вона про це не знає. Далі. Одна смажить деруни і не змащує олією пательню. Тобто, а пательня у неї за 2 гривні, скажімо, умовно так, да? Тому все це аналізуючи, всю їхню хазяйновитість і те, що люди підписуються на такі канали, значить, люди самі не вміють готувати і не розуміють, що це таке. Давайте так, правді в очі дивитися. У нас же правду ж не люблять дуже. То я вас викликаю на спілкування під цим відео. Напишіть свої думки з приводу цього. А то одна пише, не вміють готувати, не вміють прибирати. Друзі, я ж вам писала, робіть укольчики від сказу, бешенства по-русски, сказ, да? Укольчики від сказу. Укольчики від бешенства вони ж не завадять. Що значить людина не вміє прибирати і готувати? Якщо вона не показує це на Ютубі, це ще не про що не говорить. Зато людина вміє працювати, так? Вміє працювати.
Ось я вам дала такі меседжі, такі думки висловила свої, а ви зі мною поділіться. Уже так повелося, що сюди на канал заходять інтелектуали. Ті, хто вміють аналізувати життя. У мене немає таких, знаєте, задрипаних якихось домогосподарок, які тільки вміють смажити яєчню. Тут такого контингенту в мене нема, тому я прошу поділитися в коментарях. Друзі, подивіться, як гарно. Там от барбарис позаду мене, да? От, і я ніяк не можу вибрати собі позицію, тому що дуже сліпить сонце. О Боже, що це? Повітряна тривога, друзі. Я гуляю на вулиці зараз, і в мене телефон в режимі польоту. Тобто я вимкнула інтернет і поставила телефон на режим польоту, щоб мені не заважали ніхто під час зйомок, щоб не теленькав мій телефон. Да. І я не почула, що оголошено повітряну тривогу. А ми ще сьогодні з Колею прокинулися вранці. Я кажу: Коля, наче тихий день, все нормально, немає тривог, а виявляється зараз тривога. Ось таке відео, друзі. І ще хочу сказати вам з приводу частоти виходу моїх відео. Ви пам'ятаєте, що до поїздки у Львів, до моїх мандрів, значить, я випускала відео 3 рази на тиждень. Оголошена повітряна тривога. Прямуйте до укриття та чекайте на сигнал від дії повітряної тривоги. Так, друзі, і 3 рази на тиждень виходили мої відео. У поїздці, у мандрах я випускаю завжди 2 відео. Я вважаю, що це якраз нормально для того, щоб викласти все, що ти зняв, і спокійно повернутися додому. Тепер я не знаю, як я буду. Дивіться, я хочу зберегти 3 рази на тиждень. Напишіть в коментарях, чи підходить вам такий режим моїх відео, що я буду випускати ролики 3 рази на тиждень. Чи підходить вам? Друзі, я в такому стані знаходжусь зараз, що я кожен день випускати відео не можу. Це я можу дозволити собі тільки тоді, коли я йду у відпустку. Тільки тоді, коли я у відпустці. Гарно, да, там позаду? От коли я у відпустці, я тоді можу постити відео хоч 2 рази в день. А так не виходить через те, що я працюю і в мене не виходить такий режим. Напишіть, будь ласка, що вам підходить, як би ви хотіли заходити до мене на канал і дивитися мої відео. Ось таке розмовне відео сьогодні я вам записала. І хочу, щоб ми з вами поділилися в коментарях цими думками. До речі, сонце сідає дуже-дуже швидко. Ось тільки що воно було на мені, на моєму обличчі, уже за будинками дивлюсь. Сьогодні в Києві плюс 4. Тобто, останній раз я знімала відео вам з Золотих Воріт. Пам'ятаєте, ми гуляли по вулиці Ярославів Вал, і тоді в той день була температура плюс 10 в Києві, а зараз плюс 4. Ось так. Ну що, повітряна тривога, може треба йти додому. Рада була вас зустріти і поспілкуватися. Ну все, па-па, до зустрічі на моєму каналі. Сіло сонце і з'явилися качки, то їх не було. Я ж знімала щойно, було яскраве сонце, качок не було, а тут з'явилися лапоньки. Он, якщо подивитися вдалечінь, там вони плавають за мостом, а сюди окремі припливли. Цікаво за ними спостерігати.